так, як поляк каже, є тим поляким. І ніхто його не похитне. І щойно наші біженці опинилися на території Польщі, що організували поляки? Курси вивчення польської мови для дітей і для дорослих. Не розносьте нам російської зарази, бо прийде Путін поляків захищати. Ви приїдете в Польщу, захочете там лишитися, та ви будете пшекати за місяць. А тут ви живете стільки років і говорите про своє право? Право бути дегенератом? Право говорити мовою вбивці? Для якого це була мотивація прийти вас захищати? Це вже психіатрія.